Роги. Роги. Знаешь, что это такое? Роги. Тихо, меня не думать. А мы квест играем. Мы там тільки не рніть, я вас прошу, діти. Так. А що зразу? Так. Куля не буває. А тут ще є якісь? Так, знайти дві однакові. Давай. Походу дві однакові підли. Догадали. Куди ви біжите? Ну, а число це те, що має бути. Те, що на них написано, так. В сумі двох? Ні, ні. Тоді ми робимо 8 ще. 8. Ой-ой-ой. Та що ти робиш? Так, це розрізати ножичками ножиці? Ні, ну це логічно. Чекай. Розрізати. А. Два, три. Це сір. Ти ножицями коробка ножиці. Коробка ножиці. Є. Є? А, це була коробка з-під ножиць? А ти не знав, що там ножиці зберігаються? Ні. Ну, бач, дівчата знали, так що... Бо вони, ну, бо вони часто ріжуть. О, Гаррі Поттер мілкий. Можна трошки мілкий? З самим чарівником і самим рівнем. Так, необхідні речі для чарівника першого... А, Давуля? Паличка. Паличка, Давуля. Необхідні речі для чарівника першого кругу. Це мандія, це палочка. Оце. І це має бути 4 предмети. 4? Тільки 4 предмети. Я дивилася. Мінутку. Я все включу. Давай, купуємо. Ой-ой-ой. А куди там була? Туди! Мати, дуже загадково. Тут дуже загадково. Так, чекай, що ми сюди приймемо? Я не знаю. Я... Так, коротше, і Сара, всі йдіть сюди. Сьогодні. На, пішли. А, що? А де ти його лиш? Де ви його? Виключайте світло тоді. А де ти? Сходами. Ну як? Я кажу, обережненько, діти, вазон перевернуто. Тримається він? Я в кімнату включу. К
ключем відімкни таємну кімнату. А таємна кімната? Відімкни таємну кімнату ключем. І це типу отак от по сторонниці. То вони добуть. Це переможе. Це кюту. Ми зараз робимо все. Я тебе знаю. Привертаєш? Привертаю. Тут і 15 цифр? Що? Зафарбуй клітинки з правильними кодами 15 клітин та отримай ключ від таємної кімнати. Скільки тут цифр? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Два. Хто тут стих? Хто тут стих? А, тут чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Чекай. Чотири. Вау. І що у вас вийшло? Брово. Ключ. Брово. Все, молодці. Допомогою,